Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Президент України Володимир Зеленський сьогодні розпочинає візит до Вашингтона. У США впродовж 2 днів заплановані зустрічі із президентом Джо Байденом та лідером Конгресу. Візит відбувається на тлі замороження допомоги Україні у Конгресі. Все, що відомо про візит президента станом на цю хвилину, розкаже кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко. Тут, у Вашингтоні, Володимир Зеленський був менше 3 місяців тому, у вересні. І от нова його зустріч з президентом Байденом відбудеться у вівторок. Президент Сполучених Штатів запросив Зеленського знову, щоб підкреслити непохитну відданість народу України. Так напередодні прокоментувала речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Поки Росія нарощує свої ракетні та безпілотні удари по Україні, лідери обговорять нагальні потреби України та життєво важливо подальшу підтримку Сполученими Штатами у цей критичний момент, пояснила Жан-П'єр. Моменти справді критичний. Конгрес не зміг перейти до голосування за допомогу Україні. Республіканці відмовляються розглядати це питання, допоки Білий Дім не піде на поступки у посиленні антиміграційної політики США. Президент готовий особисто взяти участь у дискусії з республіканцями, сказав напередодні в інтерв'ю CNN держсекретар Ентоні Блінкен. Він, як і інші посадовці з вертикалі президента, б'є на сполох. Не можна допустити, щоб фінансування Києву не було продовжене. Зараз час, щоб по-справжньому активізуватися, тому що якщо ми цього не зробимо, ми знаємо, що станеться. Путін зможе безкарно рухатися вперед, і ми знаємо, що він не зупиниться на Україні. Він цілком може в кінцевому підсумку напасти на країну НАТО. Це змусило би нас виконати зобов'язання перед союзниками по НАТО. Президент Зеленський фокусуватиметься на забезпеченні єдності США, Європи та світу навколо підтримки України. Це вже цитата з офіційного повідомлення від його офісу. Про плани на Вашингтон президент коротко згадав і у зверненні напередодні. Разом з командою буду в Вашингтоні. Заплановані зустрічі, перемовини. Президент Байден, Конгрес, вагомі речі. Кожен день, кожну годину використовуємо, щоб дати Україні, нашому народу, більше. Дати більше можливості, дати більше захисту, більше сили. Минулого тижня Зеленський мав звернутися онлайн до сенаторів, але республіканці залишили те засідання, бо й чути не хотіли про Україну. Тепер лідери демократів та республіканців у Сенаті Шумер і МакКоннелл запросили Зеленського виступити перед Верхньою палатою особисто завтра зранку. Запланована зустріч і зі спікером Палати представників Джонсоном, повідомили в його офісі. Щоб встигнути проголосувати за допомогу Україні, у Конгресу залишається катастрофічно мало часу – 1 тиждень. Зеленський, очевидно, спробує надати цьому процесу позитивного імпульсу. Із Вашингтону, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.